20 січня 2022 року до Дня Соборності України у Національній бібліотеці України імені Вернадського відкрилася фотовиставка «Дубно очима українських фотохудожників». На виставці представлено 70 фоторобіт 7 авторів. Вадіс Олександр, я думаю, бачу, немає, на жаль, немає. Ковшун Олександр, це рівненчани. Липетун Олександр, порівняно. Малушева Сметана. Потанін Станіслав. Кабінець Петро, місто Рівне, нема, на жаль. Риболовлю Павло. Чікановський Андрій. Хотілося хоч би два слова сказати, контур так обозначить про Дубно. Ну, по-перше, це найдавніше місто Волині. Перший запис в Іпатіївському літописі з'явився 1100 року. Уявіть собі. А як населений пункт, взагалі Дубно ховається в селі давнині. Дуже цікава історія цього міста. В Іпатівському літописі воно звучить не як Дубно, а Дубен. Населений пункт Дубен. І тільки згодом він здобув статус міста. Це відбулось при князі Константині Острозькому. Ну, знаєте, в 2008 році у нас сталася непересічна подія, тому що нам тоді вдалося провести перший пленер фотохудожників України. Сьогодні з першого пленеру є 4 учасники. 12 років ми ждали, щоб у нас з'явилась така можливість провести ще один фотопленер, і це стало завдячуючи нашим депутатам, які все-таки дали нам таку можливість її зробити. Вам є що сказати? Є. Я вас дуже прошу, будь ласка. Вітаю всіх напередодні важливого і світоглядного свята День Соборності. Хочу сказати, що для мене це історична подія, тому що я намагався згадати, я дату не можу згадати, коли останній раз був у Волині нашій бібліотеці, але українським істориком я став в відділі рукописів Національної нашої бібліотеки Вернадського. Микола Томенко ще довго розповідав про свої враження від цієї виставки. Після офіційної частини відкриття виставки почалася концертна програма. Звукорежисером, як завжди, був Володимир Зибін, а посередині Сергій Матушевський – крутий фотограф. Хочу поділитися з вами кількома світлинами з виставки, які мене вразили. На імпровізовану сцену мене запросив відомий фотограф, учасник цієї виставки Олександр Липетун. Він нагадав і мені, і всім присутнім, що я вже більше 10 років співпрацюю з колективом бібліотеки Вернадського, беру участь у творчих заходах. Ця виставка відкрилася напередодні свята – Дня Соборності України. І я із задоволенням заспівала свої найкращі пісні. Загальне фото буде нагадувати усім нам про цей святковий день.